Наближаються поминальні дні. Це той період, коли українці масово відвідують могили своїх рідних. Зокрема, у Кременчуці задля комфорту мешканців організовано рух громадського транспорту до цвинтарів нашого міста. Як повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький у соцмережі Фейсбук, упродовж усіх поминальних днів: субота, неділя, понеділок і вівторок, працюватиме громадський транспорт до кладовищ міста Кременчука. Зокрема, по Свіштовському кладовищу навіть підвозитимуть громадян до віддалених секторів. Втім, як ми вже переконали для ворога немає нічого святого, і навіть у такий день є загроза ракетних ударів з боку окупантів, тому великі скупчення людей є потенційною небезпекою. За можливості краще взагалі утриматися від відвідування цвинтарів у ці дні. А якщо це конче необхідно, бажано розподілити дні поїздок з родичами, друзями та сусідами на різні дні. І до того ж, нагадаємо, у воєнний час потрібно суворо дотримуватися громадського порядку, не вживати на кладовищах спиртні напої, мати при собі паспорт. Громадянина України і виконувати усі розпорядження правоохоронців та військових, адже це наша безпека і безпека Кременчука. Антон Воробйов, Кременчуські новини.